Продукти харчування можуть подешевшати через те, що на них планують зменшити ПДВ. На які саме продукти зменшать ПДВ та інші нюанси законопроекту, розповідаю у цьому відео. Обов'язково його додивіться до кінця, щоб бути в курсі цієї цікавої події. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. 13 травня у Верховній Раді зареєстрували законопроект 5425/2. Вже 18 травня цей законопроект передано на розгляд профільного комітету. Суть законопроекту полягає в тому, щоб визначити перелік продуктів, які несуть істотну цінність, і саме для продуктів, які несуть істотну цінність, зменшити ставку ПДВ з 20% до 14%. В свою чергу, в зв'язку з тим, що зменшилось ПДВ на ці продукти, може зменшитись їхня ціна на прилавках магазинів. Оригінал тексту законопроекту, як завжди, залишаю в описі під цим відео, щоб ви змогли попрацювати з оригіналом тексту. Законопроект вже дає чіткий перелік продуктів, які несуть істотну цінність. До цих продуктів відноситься гречка, цукор, пісок, борошно пшеничне, макарони вітчизняного виробництва, пастеризоване молоко, хліб житньо-пшеничний, яйця курячі, тушка куряча, вода мінеральна негазована, а також масло. Продукти в цьому переліку мають мати ставку ПДВ 14%, всі інші продукти харчування будуть продаватися за ставкою ПДВ 20%. Розмір ПДВ насправді напряму впливає на вартість продукту харчування, оскільки або завод-виробник, або, наприклад, імпортер, який ввозить товар з-за кордону, завжди платить ПДВ. В принципі, податки загалом становлять велику частину цінника того товару чи послуги, яку ви купляєте, і я насправді розповідав всі податки, які є на території України, всі податки, які діють, в іншому своєму ролику. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті, впевнений, вам буде цікаво це дізнатись. Зазвичай, насправді, кінцевий магазин, який продає продукти харчування, є ФОПом. Це правда, і цей ФОП не є платником ПДВ, він не платить ПДВ. Здавалося б, яким чином це може вплинути на вартість продуктів. Але все одно цей ФОП завжди або в оптовика, або виробника закуповує продукти харчування, а ті, в свою чергу, заплатили це ПДВ і включили вартість ПДВ в вартість продукту харчування, який купляє ФОП. І тут логічно вже ставка ПДВ менша, менша вартість податку включена в вартість товару, і відповідно потім ФОП, кінцевий продавець, може дешевше продати продукт. Сам по собі податок ПДВ, він є певним чином специфічний, бо він спрямований на кредитування держави. Тобто логіка податку має бути така, що ви його заплатили, взяли чек, і потім колись можете по чеку компенсувати собі це ПДВ. Але в нас така система не працює, хоча така система працює в багатьох європейських державах. Люди збирають чеки, квитанції і потім в кінці року собі компенсують ПДВ, коли держава покористувалася цими коштами. У нас, хоча знову ж таки, ця система не працює, але якщо зменшить ставку ПДВ, то хоча б на чомусь заощадити все-таки вдасться і продукти харчування стануть дешевшими. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення є на цьому відео. Ставте цьому відео лайк, пишіть свої коментарі, що ви про все це думаєте. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео. Побачимось з вами в наступних відео.